За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівно й називають? Очей не спускають з моцвіту, дивуються. Не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королеви цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку, червону-рожеву, до білого пониклого личенька лілеї.